Результат знаєте, так? Так, знаю. Ви задоволені таке рішення? Бачите, я вам хочу сказати, що ми маємо крок за кроком йти до задоволення наших вимог. А задоволення наших вимог ми тільки шукаємо правду. Ми тільки хочемо, щоб гідність і свобода кожного українця були на звичайному, нормальному, щоденному порядку. Ми нічого більше не хочемо, так? І це є наш марш, це є ваша присутність, це є наша молитва, це є молитва і підтримка дуже багатьох мільйонів людей. Так що пам'ятаємо про те, що ми, кожен з нас народився із даром свободи. Ніхто нам не може дати свободи. Ніхто не може сказати, я тобі дарую свободу. Ні, ми маємо цю свободу із дня нашого народження. Оце нам треба пам'ятати. Так? І це треба розвивати в собі через велику працю, через поставлення багатьох питань собі і шуканням відповіді на ці запитання. Хочу я наголосити, що зараз в Києві, в якомусь ізоляторі, є мій друг Мар'ян Гаврилів, якого побили, який має ніс поломлений, має черепну мозкову травму і, напевно, перелом ногою не володіє. Отже, і він там є без належної медичної допомоги. Йому потрібні операції. Він вже більше як тиждень, 10 днів в такому стані. Отже, я апелюю, отже, всі, хто може, кричимо про милосердя, про справедливість, про любов. Я не знаю, якими словами треба про це говорити, щоб ми бачили в першій мірі в кожному випадку, навіть у випадку найбільшого злочинця, людину. Щоб ми бачили людину, щоб ми бачили через образ людини Господа Бога нашого Ісуса Христа. Так що молімося для того, звернемо увагу нині на Мар'яна Гаврилєва, щоб, отже, як компетентні власті допомогли лікарям і щоб лікарі вжалися відповідально за ту справу. Бо ми маємо добрих лікарів, допустимо їх, нехай вони виліковують, роблять що потрібно для того, щоб людина могла прийти до себе. От такі є мої міркування в нинішньому дні. Так що